Закон про спецконфіскацію зараз ми обговорювали з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Він висловив цілковиту підтримку цьому закону. Він погоджується з нашою оцінкою ситуації, що коштів на фінансування армії сьогодні в державному бюджеті вже практично немає. І це є проблема для країни, яка знаходиться де-факто в стані війни. І тому уряд буде так само підтримувати цей закон. Ніяких альтернативних законопроєктів від уряду немає, і про це Гройсман підтвердив. Відповідно, ми зараз дивимося, чи можна його проголосувати завтра, чи, можливо, він все-таки буде у порядку денному на четвер. І ми закликаємо наших партнерів по коаліції, блок Петра Порошенка, так само відповідально поставитися до питання відсутності фінансування системи безпеки і оборони і все-таки підтримати цю позицію, бо інакше ми ризикуємо попасти в ситуацію, коли ми змушені будемо друкувати просто гроші для того, щоб профінансувати і прикордонників, і військо, і військово-промисловий комплекс. Побоюємося, що не всі депутати з інших фракцій просто з'являться на засідання у зв'язку з небажанням здавати Онищенка. І такі побоювання вони є, вони лунають в нашій фракції, що, можливо, буде просто низька явка. І тому ми будемо мобілізуватися по максимуму, але подивимося на кількість депутатів з інших фракцій, які з'являться на засідання. Ну, побачимо. Я думаю, завтра в залі все це буде очевидно. І саме через те, що в залі є, очевидно, бажання від багатьох груп і фракцій завалити. Ми сьогодні чули, як деякі політичні лідери виступали і казали, що спосіб віджати бізнес там у Онищенка, а не спосіб здійснити правосуддя за поданням Національного антикорупційного бюро, яке ми так довго створювали, для якого писали такі складні закони. Тому, якщо є така позиція, значить в залі може не дорахуватися голосів. Якщо не буде депутатів в залі, то складно буде приймати, звісно, такий складний закон, як закон про спецконфіскацію. Тому ми будемо, звісно, просити це робити завтра, але якщо не завтра, то в четвер ми сподіваємося на його ухвалення, в першу чергу за допомогою наших партнерів з блоку Петра Порошенка, які так само мали би бути зацікавлені у стабілізації ситуації, з тим, щоб ці кошти надійшли відразу в державний бюджет, і вже уряд Володимира Гройсмана міг розпоряджатися цими коштами.